Упродовж тижня через погіршення погодних умов різко збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод. За цей період сталося 37 аварій, в яких ніхто не постраждав. А також 3 грудня на 3-му кілометрі автодороги Бориспіль-Київ поблизу села Глибоке сталася аварія, де водій автомобіля ВАЗ-2114 виїхав на зустрічну смугу, в результаті чого зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2121. Внаслідок зіткнення водій автомобіля ВАЗ-2114 від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди, а водій іншого автомобіля був доставлений до лікарні з переломами та іншими травмами. Також ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася на автошляху Бортничі – Рогозів, де водій автомобіля Toyota Lexus, рухаючись у напрямку села Рогозів, не впорався з керуванням та врізався в автомобіль Volkswagen. Наслідок зіткнення обох водіїв з травмами різного ступеню тяжкості було доставлено до лікарні. Цього ж дня, близько 16 години, на автошляху з міста Києва до села Дударків сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, де автомобіль «Опель» здійснив зіткнення з автомобілем «Хонда», в результаті чого пасажирка автомобіля «Хонда» з переломами та тілесними ушкодженнями потрапила до лікарні. Протягом останнього місяця в місті та районі почастішали випадки шахрайства. На домашні телефони громадян вночі дзвонять невідомі та називаються працівниками міліції і повідомляють, що затримали когось із їхніх родичів за вчинення правопорушень. Кажуть, що покарання можна уникнути, якщо передати людині, яка до них приїде, кілька тисяч гривень, і тоді затриманого відпустять. Просимо бути уважними, і якщо вам зателефонували, то насамперед перезвоніть своєму родичеві, якого нібито затримано. А якщо не вдалося зв'язатися з ним, телефонуйте до міліції за номерами 62391 або 102. А ось 4 грудня до чергової частини надійшло повідомлення від мешканця села Гора. Він поскаржився на те, що до його будинку вірвалися невідомі. Пізніше з'ясувалося, незнайомці напали на дружину, зв'язали її та вимагали гроші, але не очікували, що додому повернеться господар і викличе правоохоронців. Наразі по гарячих слідах затримано одного із нападників, інших розшукують. У місті та районі проводяться оперативно-профілактичні заходи працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків. Минулого тижня в місті Бориспіль затримано 29-річного хлопця, в якого вилучено паперовий згорток з речовиною рослинного походження зеленого кольору, близько 5 грамів. Наразі проводиться експертиза. А також 8 грудня в одному з під'їздів будинку по вулиці Київський шлях в місті затримано 34-річного молодика. Він мав при собі медичний шприц з речовиною коричневого кольору. Як пояснив затриманий, це був наркотичний засіб, опій ацетильований. Хлопець зберігав його для власного вживання. За даними фактами проводиться перевірка. Таким чином, у період з 1 грудня по 7 грудня чергової частини Бориспільського міськвідділу міліції було зареєстровано понад 200 злочинів, у тому числі крадіжки, грабежі та незаконний обіг наркотиків.